За кожний літр бензину та дизпалива – плюс 2 гривні. Звісно, дорожче. Набагато. По кишені вдарило. Звісно. Відчутне подорожчання пального вперше цього року відбулося у березні, констатують експерти. З початку року ціни на нафту збільшились з 77 до 86 доларів за барель, тобто більше, ніж на 10%. Відповідно, збільшилися закупівельні ціни на нафтопродукти. Нагадаю, що ми є імпортером пального і, відповідно, все купуємо за світовими цінами і теж на собі відчули подорожчання, яке там відбулося. Світові ціни – це один із чинників, які впливають на вартість пального в Україні. А ще стабільність національної валюти і попит та пропозиція на ринку. За словами аналітика, ще одна причина подорожчання нафти – ситуація в Червоному морі. Там є проблема з логістикою нафти, яка вдобувається в навколишньому регіоні. Пірати, хусити, терористи не пропускають танкери з будь-яким вантажем через цей канал, і це обмежує постачання нафти на нафтопереробні заводи в Європі. Фахівці підкреслюють, наразі стримати ціну на бензин і дизпаливо в країні неможливо. Нема такого нормативного документа, а виключно ринкова ситуація, вона наразі така хитка, тому що події на ринку нафти щодня змінюються. Чим більше запит, тим більша ймовірність нового підняття вартості. Та поки попит досить низький, заспокоюють експерти. І додають, через весняні роботи також цінових сплесків не очікуються. Давно вже сезонний фактор не є фактором в ціноутворенні. Тому що у нас, як зазвичай, набагато більше пального, ніж потрібно. Причин для подальшого зростання ціни на пальне поки що немає, кажуть експерти. Запевняють, принаймні у квітні подорожчання не відбудеться. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».